Радіо Лада. Радіо Лада. Ви слухаєте Радіо Лада передачі «Як влияє церковне пение на душу и сердце». Первый раз греки издавна определили, что церковное пение или просто пение текста дозволяє чоловікові глубше узнати смислу написаного. Пізніше Церква Христова всі свої канони, псалми, піснопєння благословила передавати у церковному співі. Так у життя людей вийшло церковне пєння. І впервые Кирилл і Мефодій розкрили, розтолкували нашим предкам Карпаторусинам, що пєння церковне призвано донести духовну інформацію, духовні знання до душі і серця помимо нашого сознання. Бо наше сознання деколи не способно є розуміти духовні істини. А церковне пєння робить чудо. Воно благодатно доносить духовну інформацію до серця. Послухайте одноцерковне піснопєння, призиваюче людей до покаяння, призиваюче Божу Матір на поміч у духовних ділах. До Тебе, Ісусе, я взиваю, я кличу на поміч, вірую в Тебе, надіюся, туй на землі духовно возродитися, возростати духовно, а в вічності наслідувати Царство Божие, Царство совершенних, Царство співучих, Царство знаючих свою віру, Царство чистих і святих. Ви слухаєте Радіо Лада передачі «Як влияє церковне пєння на душу і серце». Радіо Лада. Радіо Лада.